Що стидно бути руцьким, і треба, вони записують вже відео такі, знаєте, навчальні відео, як скосити під українця, що треба купити, як треба вдягатися, краще мечати, ніж говорити російською мовою для того, щоб тебе не зрозуміли, хто ти і звідки ти понаїхав. Я, знаєш, навіть здогадку таку маю, що ті, хто там втратили роботу зараз за перебріком, підказую зараз безоплатну бізнес-ідею для вас. Просто, от лайфхак, тримайте. Хто перший втілив в життя, той молодець. Вам просто зараз потрібно максимально цей курс розвивати, щоб пояснити, вивчити, як там говориться російською слово «паляниця», як правильно, в яких кольорах треба вдягатися, як треба називати Путіна, хто такі там рашисти. От хто швиденько такий курс создасть, той буде молодець, і ви заробите якісь там фублі з того всього, що лишилося. Ну, якщо ви думаєте, що я тут, знаєте, там, перебільшую, що росіян не люблять у світі, то от вам ще один приклад. Головне управління розвідки здобуло документ, який свідчить про майбутнє відвідування Туреччини рашистською делегацією з метою там взяти участь в авіасалоні «Євразійське авіашоу 2022». Ну і от там от чорним по білому написано, що «не піддаватися на провокації, надо делегації, вести себе достойно, не вступати в полемику, в скандалы, в споры, передвигаться только организованной группой в сопровождении работника представительства или посольства РФ. От ви розумієте, вони навіть коли виїжджають за кордон, коли виїжджають десь за межі своєї Запорєбрікової області, навіть там їм доволі небезпечно знаходитися, тому що тепер все російське викликає агресію не лише в українців, а у всіх навколо. І про те, що це викликає агресію, я вам скажу, що ну так воно дійсно і є, тому що от вони зараз намагаються палити наші українські книжки, тому що кажуть, що українські учебники історії розжигають ненависть к Росії і к росіянам. Так от, росіяни і Росія не учебники розжигають ненависть, а бомби, ракети, танки, все, що стріляє і повзає по нашій території, розжигає ненависть к росіянам. Ісключительно це, а не учебники. Можете спалювати їх скільки вам завгодно. Ми напишемо нові, ми люди освічені, нам є що там написати. А тим більше, що у нас тепер є новітня історія, про яку ми обов'язково розкажемо всім нашим майбутнім поколінням. Якщо ви думаєте, що спаливши історії, книжки з історії в Україні, ніхто не дізнається про ваші варварства, то дарма, тому що це буде ширитися в віках, і ми це будемо переказувати, допоки хоч один українець буде залишатися живим, а їх таких вистачає зараз у різних куточках всього світу, ми будемо нести цю історію майбутнім поколінням. Тому спокою вам не буде в жодному наступному році, якщо вони у вас будуть.